samo drugi. Просто так води не пливає. Хочеться, щоб це були сумні прокурори, з того, щоб це було сумні бійці. Кажи Каті, хай просто шкопом, що багато там кладуть. І прокурорський котел теж так роздобно відбувається. Їм і зараз кажи Каті. Іди до Каті, скажи, що прокурорський котел треба розвинути так само, як і Вавайський. Саме інтересно, так же тут є плакат, я допустим, що з оператора їх показав, то все рівно проводили роботи головного воєнного епізоду України, коли вони що? У нас написано чергове колективне звернення, а на прямий ефір зараз. Як говорять, ті, хто держить слово,